у Криму значно погіршилася. Це прямий наслідок анексії півострова Російською Федерацією, заявила глава моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Фіона Фрейзер. За її словами, з початку окупації почастішали випадки незаконних арештів і затримань, викрадень, жорсткого поводження і тортур. Пік беззаконня припадає на березень 2014-го. Тоді зафіксували 21 насильницьке викрадення. 10 осіб досі вважаються зниклими безвісти. У доповіді Фрейзер відзначається, що свідчення очевидців вказують на можливу причетність до репресій російських державних органів. Свідки бачили, як людей викрадали особи, одягнені у форму, схожу на ту, що використовує ФСБ або Кримська самооборона. Зафіксовано також серйозні порушення прав ув'язнених. У звіті також задокументоване незаконне переведення ув'язнених і затриманих із в'язниць і СІЗО в Криму, пенітенціарні установи на території Російської Федерації. Поводження з ними викликає серйозне занепокоєння. Померли щонайменше троє затриманих, яких переводили з Криму в місце ув'язнення в Адигеї. Вони страждали на серйозні недуги і не отримували необхідної медичної допомоги.